У Виноградові відбулася непланова нарада керівників усіх загальноосвітніх закладів освіти громади. Темою обговорення стало питання шкільного харчування. Обговорили ключові аспекти розробки якісного меню для школярів. Присутніх проінформували і про головні новини та зміни у сфері харчового законодавства. На кожному харчоблоці повинна бути розроблена так звана система ХАЗ, про яку ми вже неодноразово говорили 2 роки тому. В цій системі чітко є все розписано, хто що має робити, за що має відповідати, як воно повинно бути. Є такі питання, що залежать від матеріально-технічного забезпечення. Це питання вже до вищостоящого керівництва, але є такі питання, які залежать безпосередньо від вас. Де на місцях ви повинні коригувати всі питання? Це приготування харчів, прийомка, зберігання. За це безпосередньо несе відповідальність сам керівник. Впроваджується нове шкільне меню у закладах освіти поступово та не без суперечок. Однак всі непорозуміння з цього приводу спільно обговорюють та конструктивно вирішують. У нас була спочатку ситуація з харчуванням в першій школі. Там теж ми збирали батьківські комітети. Зараз виникла ситуація з йогуртами. Відповідно, у різних населених пунктах або в різних закладах десь є несприйняття, чи не сприймається цей продукт, чи не сприймається саме цей йогурт. Тому я думаю, що треба вирішити це питання якось конструктивно, правильно, з батьківськими комітетами. В якій формі? Треба тоді визначити такий продукт, який буде відповідати вимогам. З метою вирішення ситуації з нібито неякісним продуктом та унеможливленням подібних випадків, керівник Центру з обслуговування закладів освіти уже видав наказ про утворення у закладах відповідних комісій, які контролюватимуть сферу харчування школярів. Якщо ми опираємося на 2-3 осіб, яким там щось може не подобатися, це їхня приватна думка, їхнє приватне право. Але маємо опиратися на питому вагу батьків, які мають бути задоволені процесом і якістю харчування в закладі освіти. Що стосується йогуртів, то кажу, тут потрібно в межах цієї зустрічі ж так само якось вибудувати позицію на рахунок самих йогуртів. Тобто, який має бути йогурт, щоб воно десь було в пріоритеті, враховуючи позицію батьків, але не порушуючи постанову 305. Всіх зібрати на цю зустріч, всіх керівників батьківських комітетів, і вони вже самі мають на власні очі переконатися, що їдять їхні діти. Це буде правильно і це буде чесно. Тому що зараз, знову ж таки, через дезінформацію або через можливість розуміти інформацію, і я би, наприклад, запропонував у вигляді фотозвіту, можна зробити в один і той же день фотозвіт обіду. От як виглядав обід в тій чи іншій школі, в тому чи іншому закладі, в межах цього процесу, коли ми будемо вчиняти ці дії. Наразі повноцінний обід для школяра батькам обходиться у 20 гривень. Меню в шкільних установах відрізняється, адже в різних населених пунктах смакові вподобання учнів різні. Особисто в нашому навчальному закладі батьки не зверталися, але, як нарада показала, що і в соціальних мережах, в інших школах, деякі батьки звернули увагу на йогурт. Готуючи меню 4-тижневе, підбирали такий кисломолочний продукт, який би був учням і корисний, і доступний, і використаний якраз для обіду, саме для обіду. Тому було включено такий продукт у замовлення, як йогурт. Звичайно, ця проблема, яка виникла, вона була обговорена на нараді. Опублікований на нараді наказ уповноважує навчальні заклади на утворення постійних комісій саме з метою контролю якості харчування для школярів та поширення достовірної інформації щодо цього. Відтак, згідно документу, керівникам закладів освіти Виноградівської територіальної громади Закарпатської області утворити комісію із метою ознайомлення з організацією харчування у закладах освіти, перевірки продуктів харчування та сертифікатів якості продуктів, які постачаються у заклади освіти. До складу комісії включити представників батьківських комітетів 1-4 класів та відповідальних осіб, на яких покладено обов'язки перевірки продуктів харчування в закладі освіти. Комісії у своїй діяльності керуватися постановою Кабінету міністрів
міністрів України від 24 березня 2021 року номер 305 про затвердження норм та порядку організації харчування у закладах освіти та дитячих закладах оздоровлення та відпочинку. Керівникам закладів освіти про проведену роботу проінформувати комунальну установу «Центр з обслуговування закладів освіти Виноградівської міської ради» у строк до 21 січня 2022 року.